І у студії вже другий сьогоднішній кандидат на посаду Миргородського міського голови Сергій Гараган. Вітаю вас, дякуємо, що завітали. І прямо зараз коротка інформація про кандидата. Сергій Гараган, вік 51 рік, народився у Полтаві, проживає в місті Миргород. Освіта вища, висуває політична партія «Пропозиція», член тієї ж партії. Пане Сергію, скажіть кілька слів перед тим, як балотуватися. Чим ваша основна діяльність? Яка є? Ну, я зараз є приватним підприємцем. А взагалі, загалом я працював з 97-го року в бізнесі, з невеличкими перервами, 6 років працював в органах місцевого самоврядування, очолював різні підприємства в Миргороді. На даний час я є фізичною особою підприємця. Тобто, якщо ви станете міським головою, то ви відмовитесь, так, від бізнесу? Безумовно. Чому так вирішили піти на такий крок? Ну, сьогодні я знаходжусь в такому віці, коли приймаєш зважене і відповідальне рішення. Тому я вирішив присвятити свій час і себе самого нашій громаді для того, щоб і вирішувати її проблеми, для того, щоб розвивати її. І я вважаю, що живучи в Україні в теперішній час реформ, зміни можуть бути можливі, і це залежить від кожного з нас. Дякую вам. І прямо зараз 5 основних тез із передвиборчої програми цього кандидата. 5 основних пунктів передвиборчої програми Сергія Гарагана. Підтримка малого та середнього бізнесу, аграріїв, створення нових робочих місць, конструктивний ремонт доріг, врегулювання сполучення між містом та селом, освітлення околиць Миргорода та прилеглих селищ, підтримка медицини та освіти, створення та втілення молодіжних проєктів, вирішити екологічні проблеми міста та району, зоополітика, забезпечити прозорий звіт витрат, двостороння комунікація між владою та громадою. Пане Сергію, тож як ви збираєтесь підтримувати середній і малий бізнес, як щойно звучало в передвиборчій програмі? Ну, ви знаєте, в країнах Європи малий і середній бізнес за счет сплати податків досить велику частку проплачує бюджету громад. На жаль, у нас такого зараз немає, тому що виникають дуже великі проблеми для представників малого і середнього бізнесу. Це конкретизуйте, як саме ви думаєте? Це придбання обладнання, це і ринки збуту відсутні. Це і захист працюючих на підприємстві громадян, а основне – це відсутність коштів. І сьогодні… Відсутність коштів на що? Відсутність коштів – це я маю на увазі те, що ми не можемо сьогодні взяти кредит під мінімальні проценти як підприємці. Ми сьогодні не можемо, але міська влада має таку можливість зменшити фіскальне навантаження підприємців. Хоча це на перший погляд здається, що буде це зменшено бюджет нашого міста, але з іншого боку, це буде детінізація, це буде уникнення зарплат в конвертах і матимемо на виході, я думаю, навіть, мабуть, більші сплати податків до місцевого бюджету. Конкретизуйте на рівні місцевому, як це ви збираєтесь реалізовувати? Ну, те, що може зробити влада на містах, це зменшити податок на єдиний податок, який сьогодні є найбільшим, який може міська влада зменшити до такого рівня, щоб всі підприємці мали рівні умови для ведення бізнесу і сплачували податки відкрито. Наскільки це зменшення? Ну, сьогодні треба все прораховувати. Я вважаю, що не може бути місто Миргород так само платити, такий самий відсоток податку платити єдиного, як інші великі міста. Нема таких сьогодні можливостей. Чому? Якщо це різні підприємці і різна діяльність? Ну, безумовно. Треба рівні умови для бізнесу створити, для того, щоб всі були в рівних умовах. І тоді, я думаю, що вийде бізнес в тіні і буде сплачувати податки. Не буде просто можливості, не потрібно буде ховатися і заходити в тінь. Один із пунктів – створення нових робочих місць. Які можливості для створення нових місць у Миргороді, у Миргородській ОТГ майбутнє? Ну, безумовно, сьогодні це для створення робочих місць потрібно, щоб зайшли сюди інвестори. Для того, щоб зайшли сюди інвестори, треба проводити заохочення, пропаганду того, що на Миргороді вони необхідні. Для цього треба, я вважаю, такі робити рекламу нашому місту, участвувати в різних міжнародних і державних проєктах, ярмарках різних, заохочувати, розповідати про наше місто. І я думаю, що
інвестор повинен піти. А які галузі для інвесторів, на ваш погляд, у Миргороді, наприклад, найпривабливіші для нього? Ну, я сьогодні вважаю, що, в принципі, те, що Миргород є містом-курортом, і те, що ті підприємці, які обслуговують людей, які приїжджають на курорт, це, в принципі, більш-менш у нас налагоджено. Але навіть такий приклад, як сьогодні у нас додається до наших ОТГ 11 сільських рад. Тобто, додається і фермерське господарство, яким можуть можливість переробляти свою продукцію не кудись її везти, а в нас в місті. Тому я думаю, що привабливим буде залучення сюди якихось інвесторів, які могли б відкрити переробні приємства. Чи ми говоримо так про створення нових робочих місць? Чи відомо вам, який відсоток, наприклад, миргородців безробітні зареєстровані офіційно? Я офіційно не знаю. Я знаю, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день десь приблизно було порядка 3000 підприємців. А це відповідно і їхні сім'ї. На сьогоднішній день дуже багато моїх друзів і знайомих виходить свій бізнес. Ні, це я про підприємців розказую. Скільки безробітних, я на даний момент не знаю, скільки. Тобто саме про безробітних, скільки ви точно я не знаєте на обліку цю не знаю, цифру. А як ви ще плануєте захочувати бізнес, створювати нові місця, наприклад, місцевих бізнесменів? Ну, Мирил сьогодні знаходиться посередині таких великих промислових міст, як Київ-Харків, біля такої траси, яка проходить біля нашого міста. Тому сьогодні я думаю, що, от, наприклад, створювати можна на нашому місці за рахунок того, що, наприклад, оренда менша приміщень, чим в обласному центрі. Можна створювати колл-центр, можна створювати логістичні якісь фірми. І цим самим прив'язувати до себе нових клієнтів. І Миргород має інфраструктуру для цього, щоб все це забезпечити? Миргород, в принципі, я на сьогоднішній день за період незалежності України, я так нарахував, десь порядка більше 10 підприємств закрилося. Їх можна відновити, їхню діяльність, залучившись до безумовно інвесторів. Перейдемо до наступного питання. Один із пунктів – конструктивний ремонт доріг. Що ви маєте на увазі під словом «конструктивний»? Ну, дороги – це ж, якби, я вважаю, що це відзеркалення нашої економіки. Сюди не прийде ні один інвестор, якщо не буде доріг. Ніхто не буде вести від виробника. Який саме тип має на базі ремонт? Це капітальний? Ви ямки? Розумієте, сьогодні ремонт доріг 5-го класу, це такі дороги, як у нас є між селами і містом Миродом, сьогодні вартість нової дороги складає 11,3 мільйона гривень. Це дуже великі кошти. Якщо ж, наприклад, ми ведемо розмову про реконструкцію і ремонт доріг поточний, то це ціна стартує від 2 до 3 мільйонів гривень за кілометр дороги. Тому це кошти великі. І я вважаю, що потрібно залучати сюди кошти держави і обласного бюджету. А який от кілометраж такого конструктивного ремонту доріг, ви думаєте, треба для Миргорода? Ну, десь загальна протяжність вулиць міста десь порядка 90 кілометрів. І в чому, ще раз уточніть, саме конструктивність цього ремонту? Який це саме тип? Ну, потрібно... В чому економія? Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, працює тільки одна будівельна організація. Я думаю, що можна, будівельна дорожна організація, я думаю, що можна було б туди залучати інших на конкурсній основі, вибирати тих, хто буде займатися ремонтом доріг, тому можна зменшити їх вартість і залишаючи при цьому гарну якість. Які гроші треба залучати для цього? Ну, гроші з місцевого бюджету, безумовно, але щоб це не одного, я ж сказав, які це великі кошти, це не одного дня, так би мовити, проблема, тому я думаю, що держава повинна теж допомагати нам у вирішенні цієї проблеми. І як ви збираєтесь регулювати сполучення між містом та селом? Ну, ви знаєте сьогодні, що у нас порядка 10 маршрутів знаходиться в місті Мироді. В зв'язку з тим, що долучаються сільські населені пункти, я розумію, що оновити парк – це теж дуже складно. Тому необхідно буде придивитися маршрути, змінити, може, і графік для того, щоб сполучення з містом і селом відбулося. Тому що багато людей з села працює в місті Мироді, і потрібно цю проблему вирішувати. Цікаве таке питання щодо забезпечення прозорого звіту про витрати. Які ви знаєте приклади, що були витрачені непрозоро? Я таких прикладів не можу сказати, я просто можу сказати про те, що ми плануємо зробити. Це двосторонній зв'язок між владою і виборцями. Ми плануємо зробити прозорий бюджет на спеціальному сайті, на якому могли б виборці бачити, скільки коштів потрачено на ремонт їхньої вулиці або будівлі, скільки коштів пішло на реконструкцію. А зараз цього не звітують? Ну, на жаль, я не можу цього сказати. В такому виді, як ми хочемо зробити, на жаль, цього ще зараз немає. В принципі, прозорість ще в нас пояснюється там системою Прозоро. Ну, так, да, є така система, але я думаю, що ми зробимо такий, значить, соціальний
на Фейсбуці сайт, який я хоч я б назвав би такі, так, такими словами, що зворотній зв'язок між головою ТГ і виборцями. Тобто виборці мають можливість доносити свої проблеми, особливо зараз в період пандемії, коли не можна зустрічатися, так би мовити, віч навіч. Вони можуть там писати свої проблеми. А прозорі звітування влади, яких сфер? У усіх сферах. Це буде бюджет прозорий. Це буде всі витрати, будуть на цьому сайті виставлені, всі люди і громадяни будуть бачити, куди пішли гроші, їхні ж гроші, як гроші платників податків. І ще один такий з пунктів – двостороння комунікація між владою та громадою. У якій формі вона відбуватиметься? Це ж теж в електронному виді. Це я мав на увазі, оцей бюджет прозорий. А окрім цього, що ще передбачає? Ще передбачає двосторонній зв'язок між головою ОТГ і виборцями, які матимуть можливість наголошувати про свої проблеми і про те, як вони будуть вирішуватись. Які це формати? Ну, це буде соціальний Фейсбук, соціальний такий сайт. Не сайт, як правильно назвати. Ще про молодіжні так проєкти, наші є останнє так питання. Чого потребує молодь Миргородщини? Ви кажете, що ви хочете втілити молодіжні проєкти. Ну, дивіться, те, що я розумію, сьогодні збільшенням кількості населення за рахунок сільських шкіл, я думаю, що можливий зараз такий зв'язок між сільськими і міськими школами. Я маю на увазі це спільні якісь проєкти, я маю на увазі це патріотичне виховання. Якщо ви говорили з молоддю. Так, да, безумовно, я маю на увазі навіть патріотичне виховання, це участь в таких конкурсах, як «Сокіл Джура», це інші конкурси, в якому наші учні і діти, наші молодь бере безпосередньо. Дуже дякую вам, пане Сергію, що завітали. На жаль, ваш час вичерпано.